знаєте, що близько 1000 квадратних кілометрів Україна контролює території цієї операції. Я тут можу підкреслити те, що на відміну від Росії, Україні чуже не потрібно. Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області, але ми хочемо захистити життя своїх людей. А поки Путін цю війну продовжує, він буде отримувати від України такі відповіді, яких Україна потребує. І це абсолютно легітимні дії України, зокрема в рамках реалізації права на самозахист згідно з статутом ООН.